Доброго дня! З вами Федір Андрусенка і програма «Майстерня». Останнім часом дуже багато мене запитують, як обрати якісну і гарну волосінь. І дуже часто запитують саме про зимову волосінь. Сьогодні в програмі розповім, як це роблю я. Зимова волосінь. Дуже часто, коли заходиш в риболовний магазин, бачиш ice, ведмедик білий, пінгвінчик, і написано, що це волосінь для зимової риболовлі. Насправді, ось я дуже багато перебрав різних виробників і знайшов лише одну волосінь, яка зроблена саме для зимової риболовлі. Ось такий Sunline Ice Line. Чим він відрізняється? Він кольоровий. Його зробили різнокольоровим, щоб на льоду волосінь було добре видно. Моє особисте переконання, що волосінь зимова повинна бути не дуже м'якою. Чому? Тому що зима – це тонкі діаметри, так чи інакше. Влітку 0,2-0,25 можна ловити, а взимку 0,12 – це вже такий канат, якщо ловимо на мармишку. Тому, якщо волосінь буде дуже м'яка, то коли ми виймаємо мармишку з лунки, якщо нема вітру, а в нас намерзло там багато льодяників, волосінь буде плутатися, падати кільцями, і це буде борода. Ми будемо не рибу ловити, а постійно вузлики розмотувати. Тому м'яка волосінь, котра влітку допомагає рибі краще і простіше заковтнути гачок, взимку може спричинити дуже погану риболовлю через те, що вона плутається. Дуже приємно, коли зимова волосінь відрізняється по кольору, і її дуже гарно і просто побачити на білому снігу. Тому не звертаємо особливо увагу, що це пінгвін, чи лисичка, чи ведмедик, чи only for ice написано дуже грамотно. Вибираємо якісну волосінь по можливості від виробників, котрі мають ім'я і не хочуть його заплюмувати неякісної продукції. Чому? Я це трохи пізніше покажу, а зараз просто пару слів про те, яка саме волосінь використовується взимку. Я поділив на такі три категорії і саме по діаметру. Діаметри починаються з 0,05, не 0,5, а 0,05, зовсім таке, що я трохи намацати не можу. І, мабуть, до 0,08 – це спортивна рибалка, спортивні діаметри, котрі треба використовувати, коли риба зовсім не активна, але на змаганнях, коли інакше просто нічого не зловиш. Від 0,08 діаметру до, мабуть, 0,12. Я б сказав, що це діаметри волосіні, котрі більшість нас, рибаків-аматорів, використовує в повсякденній риболовлі. Дуже багатий сегмент, дуже-дуже такий і по ціні, і по виробникам, тому що найчастіше він використовується. Діаметри волосіні від 0,12, 0,14 і вище – це вже, мабуть, все ж таки не для ловлі на мормишку, а для ловлі гірляндой, балансіром, блешни, бомби і таке інше. Це вже більш такі товсті волосіні, котрі, я не буду навіть багато уваги їм приділяти. Одне, що скажу, що ось на гірлянду я використовую діаметр не менше, ніж 0,16. От чесно, 0,16, 0,18. Тому що, коли у вас там 3-4 чорта, і ви виймаєте з глибини 10 метрів, то оці петлі тонкої волосіні, вони при великій рибі точно вам все переплутають. Неодноразово намагався, але
прийшов до виводу, що 0,16 – це такий самий діаметр, що і рибу дозволяє вже виважувати. 3 кіла волосінь витримує. Тому від чесного виробника, котрому можна довіряти, да? Тобто 3 кіла – 3 кіла. А ось вже 0,14 – це плутаємо, плутаємо, розплутуємо. Ну і на підсічки можна дуже часто обірвати. Тому, якщо це гірлянда, то десь біля от 0,16 обирайте діаметр, щось таке. Ну ось 0,26, мабуть, занадто вже буде товстою. 0,16 – це для гірлянди. Також для невеличких балансирів, для ловлі окуня дуже підійде. А ось вже, якщо це судак, обираємо більш діаметр. 0,24, 0,26. Десь такий діаметр беремо. По зимовій волосінні вона не повинна бути дуже м'якою. Є один нюанс. Для ловлі судака на балансир максимально жорстка повинна бути волосіння. Взяли, любу волосінь треба перевіряти, ну, я так роблю. Взяли і пробуємо. Тягнеться мінімально. Якщо вам потрапила до рук волосінь, котра дуже-дуже ось так аж розтягується, то для судака це дуже погано, тому що на великій глибині там 12-15 метрів. Ось це розтяження там в 20%, да, котре може бути такі, є дуже м'які волосіння, котрі дуже багато тягнуться. Ви підсічку робите, вроде як судак там висить, ви мотаєте, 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 до лунки дотягнули, він рота відкрив, балансир вилетів, все, змарнували. Тому що в судака дуже жорстка паща і гачок, щоб потрапив надійно, треба дуже таку підсічку зробити міцну і розмашисту. А м'яка волосінь все це нам на нівець зведе. Тому на судака волосінь жорстка, для окуня, в котрого губа м'яка, якщо ловимо на балансир, можна обирати більш таку м'яку волосінь, тому що діаметри все ж таки там, ну, мабуть, 0,14, 0,16 вже не так буде плутатися, і окунь у нас живе на менших глибинах. Але все ж таки основне – це мормишка. Ну, найчастіше, мабуть, ловлять мормишками, тому діаметри будуть маленькі. Що саме важливо при зимовій ловлі на мормишку? Це закономірність, чим тоньше волосінь, тим більше буде в нас клювань. На всіх пачках написаний діаметр. Так? Прийшли, я хочу купити 0,1 чи 0,11. Написано 0,1, 0,11. Але справа в тому, що не завжди діаметр, котрий ми бачимо на упаковці, відповідає діаметру справжньому. Щоб це наочно показати, в мене є ось такий прилад. О, жовтий, красивий, гарний. За його допомогою я покажу вам на деяких прикладах, що саме і наскільки можуть, скажімо так, відрізнятися діаметри заявлені від реальних. Сразу хочу сказати, що коли ми приходимо, я так купую волосінь, дивлюся, ага, 104, мене влаштовує на мормишку. Взяв і починаю пробувати. 104, дуже непогано, як для 104 тримає, так? Сразу хочу сказати, що край волосіні, край на катушці любої волосіні буде більш слабкий. Можливо, тому що якось там намотка йде не так, чи все ж таки ультрафіолетом підвержена, чи вологість. Але якщо ви взяли волосінь і так бздиньк просто у вас, спробуйте метр, хоча б метр відмотати, і там, я вам даю гарантію, іноді 2-3 метри, там волосінь буде вже більш міцною, більш такою правильною. Люба волосінь старіє. І чим більш тонкий діаметр, тим швидше вона старіє. І це більш наочно, я б так сказав. Чому старіє волосінь? Температура, вологість і ультрафіолет. Три речі, котрі псують
якість любої волосіні. І ось тому, особливо, якщо ви купуєте волосінь зимову, на якій написано, що це зимова волосінь, то приділяйте увагу пакуванню. Дивіться, це свіжа волосінь, чи це волосінь, котру продавали той рік, а може і пару років тому. Якщо ви знайшли бабину в магазині, яка вже така потерта, пилюкою припала, то ну, я б не рекомендував таке купувати, тому що зрозуміло, що торіч взимку його не продали і намагаються продати вам зараз. А де вона влітку зберігалася, можливо, і не в холодильнику. Візьму волосінь. Досить відомий виробник. Я розумію, що маленькі китайські хлопчики і дівчатка можуть зробити що завгодно, і пакування будь-яке. І бренд чи не бренд, я не знаю, не можу стверджувати, але беремо волосінь. Ось у нас зараз закрию, що не треба, щоб знов-таки не ображати. Бачите, да? 123. 0,123. А заявлено 0,1. І нагрузка розривна 1,7 кг. А ось розривна нагрузка заявлена така, як... Де в нас 1,7 кг? Як справді. У 0,12. 0,1 і 0,12. Казалось би, що це таке? Це 20%. І взимку це дуже важливо. Дуже важливо. 0,12 не бере, 0,1 бере. На 0,08 все рве, але клює, клює і клює. Ще один образчик, щоб вже закінчити з тим, що ось зайшов в магазин, просто звичайний рибацький, ну не магазин, а скажімо так, то що біля метро, маленькі такі магазинчики. І в них є як справді дуже гарні волосіння, так і щось таке незрозуміле, от особисто для мене. Але на ньому, на всьому написано «Ice». От це для зими. От ось я купив так трошки. Так, що в нас тут вийшло? Бачите, да? 155-та. Ну, закриваю зараз. 155-та! Вибачте, 155-та, а заявлена 0,12. 0,12 і 0,155. Не ображайтесь на мене, але це неправильно. Це особисто мене, чи виробник, чи продавець, котрий продає таке. Якщо б мені людина, котра ось це продавала, сказала, що вибач, Федір, вона трохи товстіша. Не трохи, но міцна. То я б сказав, ну добре, мені треба міцна там, і хай буде 0,16. Але ж ні. Добре, не нервуй. Подивимось, що нам скажуть японці, котрі в це вкладають гроші. Ось беремо цю зимову волосінь. От Sunline. Вкладаємо. Замірюємо. Стоп, пальці не треба міряти. Камера, бачите, заявлена 0,74, 0,074, 0,071. Японці аж трохи тоньше зробили. Тоньше! Це в середній ціновій категорії волосінь. Беремо Sunline VIP. Це волосінь, завдяки якої наша збірна по мармишці найтитулованіша, мабуть, у світі. Багато років їй спортсмени користувалися. Нуль. Діаметр 0,074. Опять дуже такий улюблений, я дивлюся. Стоп. Та ж сама 0,071. Діаметр 0,074 заявлено. Давайте візьмемо 0063, це Sunline Siglon. Зовсім, я б сказав, майже бюджетна волосінь. Вона дуже недорого коштує. Спробуємо його діаметр.
Ось, покажу вам, і у японців буває перевищення. Пишуть 0,063, а по факту 0,064. Не обов'язково зимова волосінь повинна бути з пінгвінчиком чи ведмедиком білим. Вона повинна бути свіжа, якісна і, по можливості, чесна. Не даємо себе обдурити, ловимо велику рибу і пам'ятаємо, що чим тоньше взимку діаметр, тим більше клювань у вас буде. А з вами був Федір Андрусенко, програма «Майстерня». До нових зустрічей на телеканалі «Трофей». Пока!